Всім привіт! Хочу поділитися з вами такою цікавою ідеєю, як з такого набору матеріалів зробити ось такий чудовий ящик для зберігання овочів в холодну пору року. Отже, для того, щоб зібрати такий ящик, мені потрібно. Це отакий самий здоровий коробочок із Укрпошти, ось його розміри. Взяв 4 листа пінопласта із запасом. Потім ось такий брусочок метровий, для того, щоб красиво та рівно все це діло відрізати. Скотч для збору. Канцелярський ніж. А також термопістолет, щоб це все діло приклеїти на клей, щоб воно нікуди не випадало. Вже розпочинаємо збирати. Так, коробочок зібраний та майже готовий до роботи. Так, зараз буду розмічати пінопласт та починати його сюди вставляти. Отже, беремо тепер пінопласт і розміщаємо його по розміру нашого ящика. Далі нам потрібно виміряти внутрішній розмір з цих стінок пінопласта. Вже приблизно я планую зробити ось отак, щоб можна було зверху положити кришечку теж з пінопласта і це все діло закрити. І зверху придавити оцими ось картонними ушками. Такий один куточок уже завершений, гарно виходить. Тепер же ж потрібно зробити перегородку, щоб розділити овочі, щоб тут картопля була, а тут або морква, або цибуля, щось таке, або бурячок. Тож, треба його це все розділити. Тому зараз ось отут робимо перемичку і у нас вийде розділений простір в ящику. Процес потихеньку йде. Отак, один вже закромчик такий готовий. Це для картоплі буде величенький такий. Отже, отак воно виходить. Зараз ще сюди виріжу. І буде такий ще маленький гарний закрумчик. Дуже гарно, мені подобається.
Навіть можна і без клею збирати, головне трошки побільше розміром вирізати. Пінопласт вжимається і потім робиться дуже жорстко. Все стає, отже нікуди воно вже тут не дінеться. Ця стінка в мене намертво поставлена, вона вже нікуди тут не дінеться. Ці бокові стінки розіпруться овочами, також і ці розіпруться овочами, і більше нікуди воно не дінеться. Отже, зараз сюди залишилося в мене ось ще три кусочки, ну і остатки вон справа. Ось з цих трьох кусочків зараз два я буду використовувати, щоб зробити сюди кришечку, щоб можна було відчинити або цей, або цей. Зараз продемонструю, як його можна буде використовувати. Відчиняємо любу кришечку. Все досить зручно та практично. Це отвір для зручності, щоб можна було відкрити кришечку, а також для вентиляції. Залишилося ще сюди зробити ручечку, щоб нічого не відчинялося, і ящичок готовий. Зафіксувати верхню кришку я вирішив дуже просто, щоб не ускладнювати собі життя, зробив зі скотчу такі імпровізовані лямки, які можна багато раз відклеювати та заклеювати. І це дуже просто зможе повторити кожен. Тобто зараз продемонструю, як це все працює. Вже на низ я наклеїв основний лист скотчу, а зверху вже оці лямки прилипають до самого скотчу, а не до картону, що дає можливість використовувати його дуже багато разів. Вже контейнер готовий, зараз будемо наповнювати. І ось так виглядає вже наповнений контейнер. Це пів сіточки картопельки, ще влізе таких ще дві пів сітки з запасом навіть. Ось цибулька з часничком, ще можна сипати і сипати. Ось такий контейнер вийшов і дуже бюджетно. Отже, можу рекомендувати такий контейнер багатьом. Дуже просто, дуже класно, не вимагає ніяких зусиль та великих знань. Дуже просто і ефективно.